Масові протести у Багдаді. 200 мітингарів постраждали, одна людина загинула. Ці дані наводять у іракському уряді. Спершу акція була мирною. Люди виступали проти безробіття і корупції у владі. Потім намагалися прорватися в урядовий квартал. Поліція зупиняла демонстрацію сльозогінним газом і водометами, а також, за даними ЗМІ, застосувала бойові кулі. На протести відреагував прем'єр Іраку, пообіцяв створити більше робочих місць і запровадити квоти на працевлаштування іракців на нафтових підприємствах. Лише погляньте на цей уряд. Це ж купка політиканів і негідників, які привели нашу країну до занепаду. Вони гірші за терористів. Ми не маємо ні роботи, ні грошей. Ось тепер влада наказала стріляти в мирних людей, хоча в нас немає зброї. Навіть телефонів із собою не брали.